Отак сижу, слухаю. Я вже це слухаю. Мені 36 років. Напевно, років 10. По телебаченню якісь люди говорять абсолютно правильні речі. Потім цих людей обирають. І все ніби гаразд. Але якогось милого, я перепрошую, наше рідне місто постійно програє. Тому що ми стоїмо на проукраїнських позиціях і ніби обираємо політиків, які стоять на проукраїнських позиціях. А вибори виграють Зеленський, вибори виграють регіонали, вибори виграють Янукович. І ви розумієте, от станом на зараз, от всі пробують там завертати в папірці щось, пояснювати, може буде, може не буде добрий президент. Для мене є абсолютно очевидним позиція Зеленського. І ви говорите про коаліцію. Я думаю, що найорганічніша коаліція в Зеленську буде з ОПОБЛОКом, тому що це два представники «руського міра». І то, що вони зараз відверто це не демонструють, це саме тому, щоб отримати підтримку ще й тут, на Західній Україні. І коли ми побачимо таке мега-об'єднання, яке повністю узурпує владу, питання в іншому, а яких бійців дасть моє рідне місто? Вялових, які будуть розказувати байки, пісні співати, чи дасть такі, які зможуть дати по зубах тому режиму? От в чому питання є. Тому я звертаюсь до нас всіх, без прив'язок до якихось агітаційних моментів. Зрозумійте, що реванш, по суті, вже є. Ми просто ще його не відчуваємо. Тому будьмо мудрі, будьмо сильні і будьмо відважні.